розглядатися справа за позовом Амагова Асламбека. Позов проти президента України. Верховний суд України почав розгляд позову чеченця Асламбека Амагова про визнання протиправним та скасування указу президента України від 21 травня, яким РНБО запровадила санкції проти громадян Росії, яких вважають злодіями в законі. Якимось чином до цього списку потрапив і сам Асламбек. Його в суді не було. Інтереси представляв адвокат Іван Ангелін. Будет подготовительное судебное заседание. Наша цель – получить дополнительные документы, которых у нас нет на руках, чтобы я мог защищать своего доверителя. Мы услышим, если явится вторая сторона, мы услышим их позицию и определимся, какие дополнительные доказательства нужно предоставить суду. После этого будет уже непосредственно рассмотрение этих доказательств. Якщо Асламбека депортують до Російської Федерації, найвірогідніше він одразу потрапить до катівні. Если его депортируют с территории Украины, он не сможет нигде находиться, кроме как на территории Российской Федерации, гражданином которой он является. Вместе с тем, так как он находится в списках, которые называют списки воров в законе и криминальных авторитетов, на территории России его ждет привлечение к уголовной ответственности за принадлежность к этой иерархии. То есть человек, не являясь ни криминальным авторитетом, ни вором в законе, по решению органа государственной власти становится таковым, выдворяется на территорию его гражданства и будет помещен в места лишения свободы. Если я не ошибаюсь, там достаточно большие наказания, то есть от 8 до 15 лет только за наличие такого статуса у человека. До того ж, Асламбек був волонтером та допомагав українському війську на Східному фронті. Этот факт еще больше усугубит его положение, поскольку на территории Российской Федерации он будет преследоваться и внесудебно еще и за это. То есть действительно Асламбек помогал армии и продолжает помогать, помогает государственным органам, и во время пандемии раздавали маски и средства индивидуальной защиты. Конечно, у нас есть все опасения утверждать, что это станет также предметом преследования со стороны правоохранительных органов России. З боку відповідача, тобто президента України, була присутня адвокат Оксана Бойдаченко. Але коментувати справу та дати відповіді на наші питання вона категорично відмовилась. Захист клопотав про долучення до справи стенограми засідання РНБО, де було прийнято рішення про внесення Асламбека Амагова до цих санкційних списків. Адвокат вважає, що ці документи допоможуть зрозуміти, наскільки рішення Ради нацбезпеки було обґрунтованим. Суд задовольнив клопотання, а наступне засідання відбудеться 4 серпня. Нам потрібно бачити в цій стенограмі те, що стосується нас. Хто конкретно, яка пряма мова, що пропонував, які запитання задавались. Нас не цікавлять ті обставини, які стосуються інших осіб. Тобто, безпосередньо, щодо Амагова, чи було взагалі обговорення. Ми вважаємо, що такого обговорення не було. Ми вважаємо, що рішення приймалось за списками. І жодних підстав стверджувати, що це рішення є законне, обґрунтоване і обмірковане, немає. Тому саме ця стенограма і буде одним із основних доказів того, що питання, по суті, стосовно Амагова Асламбека не вирішувалося. Зараз Асламбек не може пересуватися країною, заблоковано його банківські картки та рахунки. Але головне – це ймовірність арешту та депортування до Росії. Перше і головне обмеження – він має залишити територію України. Тобто у будь-якому випадку, якщо він буде затриманий будь-яким працівником правоохоронного органу, його мають видворити за межі України. На цьому тлі навіть економічні обмеження, там блокування карток, хоча і це і теж є дуже істотною обставиною і обтяжливою обставиною, виглядає не так жахливо, як те, що людина буде відірвана від сім'ї і видворена за межі нашої країни. У травні президент України анонсував війну зі злодіями в законі. Це питання розглядали на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Ми продовжуємо щоденну роботу, активний захист нашої держави і відновлення справедливості. А різні ніхто
і ніщо, які роками завдавали країні великих збитків і болючих ударів, отримують у відповідь великі неприємності і болючі санкції. З нашого діла почнуть. Але якимось чином до санкційних списків разом зі злодіями та бандитами потрапили бізнесмени, ветерани російсько-української війни з добровольчого батальйону імені Шейха Мансура та волонтери. Всі вони здебільшого вихідці з Північного Кавказу. Сейтомір Сейтоміров, Заман, АТР.